70 мостів Києва в аварійному стані. Один з таких міст Патона. За словами мера столиці Віталія Кличка, після того, як частини шулявського мосту розвалилися, почали перевіряти усі. Більшість з них аварійні. Наразі 30 вже привели в нормальний стан. Проте на реконструкцію інших потрібні чималі суми. За словами мера, тільки на міст патона піде більше півмільярда доларів.